Найбажаніший і найцінніший подарунок той, що створений власними руками. Навіть маленька саморобна дрібничка може стати незабутнім сувеніром. В цьому городян наполегливо переконують вінницькі майстри. Цьогоріч своїми роботами вони просто заполонили місто. На численних хендмейд-виставках можна знайти все – авторські ляльки, прикраси з бісеру, шкіри самоцвітів, іграшки будь-якого кольору і стилю. Почесне місце займають символи 2012 року – в'язані, шиті і плетені дракони. Хоч фахівці з феншуй і радять не дарувати фігурки вогнедишних міфічних створінь, вінницькі рукодільниці в забобони не вірять. Китай – дракон добрий. В наших сказках, да, це Змій Горинич, це Чудо-Юдо, це злий персонаж. А в Китаї дракон – це один із самих добрих персонажів, який і к людям хорошо відноситься, і якщо якась біда може допомогти чоловіку, або сім'ї віддільно взятий. Вот. І це якраз буде водяного дракона. Водяні дракони носять в зубах жемчужину. Жемчужину, приносящую силу, удачу, дающую драконам именно магическую силу. І благодаря цій силі вони можуть допомогти великому кількості людей. Велетенського і доброго покровителя Нового року поселили хендмейдери на одній з експозицій. Срібляста триметрова дракониха спускається по ялинці вниз. Вона, як і решта іграшок, виготовлена руками майстрів. Вещь, которая сделана руками мастерицы, она несет свою неповторимую энергетику. Это один момент. Второй момент, как правило, она сделана из хороших материалов, из натуральных и из качественных. Да? И здесь какая-то идея, какая-то душа мастера. Это неповторимо. Рукодільниці переконані, час однотипних китайських сувенірів минув. Сьогодні в моді ексклюзивні речі, а їх можуть створити лише вмілі руки. Маленького дракончика можна виліпити навіть з пластиліну. І якщо попрацювати з душею та гарним настроєм, він оберігатиме свого господаря від негараздів впродовж всього року.